Не тільки проливні зливи, але й літня спека вкрай небезпечна для дорожнього покриття. Саме тому біля КПП «Дачне» поліцейські сьогодні влаштували рейд на водіїв вантажівок, які не дотримуються вимог температурного режиму. Як проходить перевірка на дорогах, дивіться в наступному сюжеті. Із приходом літньої спеки патрульна поліція традиційно перевіряє вантажівки на дотримання вимог температурного режиму. Обмеження для проїзду фур діють з 1 червня. Їхня мета – зберегти дороги від пошкоджень. Адже при високій температурі великовантажні автомобілі більш інтенсивно руйнують асфальтове покриття, яке розігріте просто пливе під вагою фур. Температурний режим вводиться в разі підвищення температури повітря вище 28 градусів в денну пору доби. В разі введення температурного режиму забороняється рух автомобілів, вага яких перевищує 24 тонни з навантаженням на одновіз понад 7 тонн. Водії таких вантажівок повинні очікувати зниження температури у спеціально відведених для цього місцях. Порушникам цих обмежень загрожує штраф. Бачите, 21600, тому даний трасовий засіб може проїжджати. Тепловий режим на нього не розповсюджений. Ось, бачите, печать, все. Винятки є. На фури із небезпечним вантажем та рефрижератори, які везуть швидкопсувні продукти, температурні обмеження не діють. Інспектори кажуть, водії ставляться до перевірки на дорогах із порозумінням. До 8 вечора, я знаю. До 6. Якщо їде теж у нас фура, вона пуста, ми її пропускаємо. Ну, ось стоять люди, в дальнобійники у нас гарні люди, все розуміють, зупиняються самі, ось навіть не потрібно не соритись, нічого. Сьогодні немає порушників, все гаразд, люди, сьогодні всі люди розуміють, вже все гаразд, всі стоять, ви, як ви бачите. Перевіряють вагу фур за митно-накладною декларацією. Проте, якщо хтось з перевізників вирішить вказати в документах невірну вагу, обман одразу виявиться на ваговому контролі, який усі вантажівки проходять на найближчому КПП. Євген Міглей, Валентин Мірза, 7 канал.